4 липня в ефірі новини на відкритому у студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Семеро потерпілих зранку на Нікопольщині внаслідок російської атаки постраждали жінка та 6 чоловіків, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. У поранених осколкові ураження, їм надають допомогу. Наслідки обстрілу уточнюють. 4 липня у Дніпрі оголошено траур за загиблими внаслідок російської атаки по місту 3-го числа. Про це на своїй сторінці у соцмережах повідомив мер Борис Філатов. Нагадаю, вчора окупанти вдарили ракетами та безпілотниками, вбили 6 людей, понад півсотню травмували. Пошкодили кілька багатоповерхівок, заклади освіти, лікарні та торговельний центр. Останній вже відновив свою роботу. Допоможе ліквідовувати наслідки атак РФ і демонтувати споруди. Південна Корея передала Дніпру екскаватор, повідомляють у міськраді. Там кажуть, на нього можна встановити 24-метрову стрілу. Це дозволить комунальникам працювати на великій висоті. Основне призначення – розбір завалів, вивезення сміття, навантаження та розвантаження. Нині техніка вже пройшла до обладнання на заводі. Їх важко розпізнати у натовпі, проте у будь-яку хвилину вони можуть вибухнути та напасти. З початком Великої війни кількість людей з психічними розладами зросла майже наполовину. Фахівці кажуть, усе через постійний стрес. Як захистити себе? Наша знімальна група поспілкувалася зі спеціалістами Дніпра. Подробиці – далі. Б'є жінок по обличчю. Ходить оголеним посеред міста або ж чіпляється до перехожих. Посмотрите, що здесь происходит. Я вижу, що происходит. Камера, смотрите, вони під камерою. Під камерою підходіть. Такі інциденти трапилися у Дніпрі лише за останній місяць. У одну з таких неприємностей потрапив і наш журналіст Даниїл Приходько. Під час зйомки у центрі міста на нього з оператором напала невідома. Вона в нас щось кидала, вона питалася на нас кидатися, вона питалася нас там вдарити, щось таке. От. І коли ми вже прийшли до поліції, ми зайшли всередину, і ми думали, що вона трохи постоїть і уйде. Ні. Вона стала ще більш активною, тобто вона почала кидатися на мене, на оператора, вона почала кидатися на камеру, вона почала там доставати щось з кишені. Від початку Великої війни стрімко зросла кількість людей з психічними розладами, наголошують фахівці. За статистикою, майже наполовину. Розпізнати їх у натовпі важко, але можливо. Незвичайна зовнішність – це вже ознак психічного розладу. Незвичайна поведінка – це ознак психічного розладу. Але дуже часто психічно хворі люди – нічим не відрізняються, але в якийсь момент, як взрив, наприклад, вони можуть на тебе напасти. Чи помічали дніпряни, що подібних випадків побільшало? Запитуємо. Зараз такий час, що ці випадки будуть все частіше і частіше, і, мабуть, спільнота вона повинна реагувати на це з розумінням. Або якось вирішувати це питання. Ну, все залежить від діагнозу, від стану. Ну, якщо їм ніхто не забороняв, конституційних прав обмежень нема, то можуть, звісно. Це ж нападають, ми ж не знаємо, що у них на умі. Тобто, якщо у людини є діагноз, що він соціально небезпечний, їй повинні бути органи, які слідкують за цим. Треба лікувати. Їх треба лікувати, обслідувати, лічити. Плюс стрес, розумієте, обостряються хронічні заболівання. Проте постійно перебувати під наглядом люди з психічними розладами не можуть, запевняють медики. Якщо людина поводить себе в суспільстві адекватно, не порушує закони, не порушує своєю поведінкою права інших людей, ми не маємо права її контролювати. Якщо людина порушує закон або правила поведінки в суспільстві, тільки тоді ми починаємо її контролювати. Фахівці радять уникати контакт із такими людьми. Називають три варіанти розвитку подій. Перший – обходити стороною. Друга ситуація, коли людину несподівано захопили, але вона зуміла зреагувати, нанесла декілька ударів і теж втекла. Третє – це коли людина підготовлена. Тобто вона займалася якимись бойовими мистецтвами, вона скоординована, виконала кидок,
і втекла. Фахівці наголошують, кількість людей з психічними розладами зростатиме. Тож радять за необхідності дзвонити до поліції і турбуватися про себе. Якщо відчуваєте агресію та депресивний стан, звертайтеся до спеціалістів. Наталія Богиня, Антоніна Чуйко, Данило Ворава та Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий». Вірні присязі та завжди готові прийти на допомогу. 4 липня в Україні своє професійне свято відзначають працівники Національної поліції. Війна внесла корективи у роботу правоохоронців. Нині, крім основних обов'язків, вони займаються евакуацією, розгрібають завали та фіксують воєнні злочини росіян. Поліцейських привітали святковим роликом, в якому свою подяку висловили, зокрема, нацгвардійці, рятувальники, міграційники та прикордонники. Дякуємо за вашу сміливість. Ми вдячні вам за вашу допомогу людям. Від цієї міграційної служби дякуємо за вашу роботу. Честь працювати з вами. Дякуємо. Зробили це у кілька кліків, а не стояли у черзі добу. Вже 2 мільйони українців оновили свої дані у Резерв Плюс, інформують у Міністерстві оборони. А я нагадаю, повідомити військово-облікові відомості можна також через ЦНАПи або особисто у територіальних центрах комплектування. «82 стільки займань в екосистемах на Дніпропетровщині за минулу добу загасили рятувальники», повідомляють в управлінні ДСНС області. Кажуть, 64 рази горіла трава, 18 – сміття. Загалом вогонь знищив понад 68 гектарів. Фахівці нагадують, порушникам загрожує адміністративна або кримінальна відповідальність. Утеплили дитячі садки тільки на папері. У Дніпрі судитимуть заступника директора комунального підприємства та 3 бізнесменів. За інформацією обласної прокуратури, зловмисники вигадали незаконну схему, аби викрасти бюджетні кошти. Вони підписали документи про нібито проведені роботи, хоча їх не закінчили у повному обсязі. Таким чином гроші перерахували підрядникам. Внаслідок цього підозрювані завдали збитки у державі на 1 200 000 гривень. Поцупили речі і думали, що за це нічого не буде. У Дніпрі затримали 2 чоловіків, які пограбували будинок. Про це інформують в управлінні Нацполіції області. За даними слідства, 36- та 46-річні зловмисники витягли з оселі гроші, телевізор, ноутбук та золоті прикраси. Виявилося, що підозрювані раніше вже мали проблеми з законом. Триває слідство. Залякують українців, заробляють на відключеннях світла та продають електроенергію за кордон. Міненерго спростувало вороже ІПСО, яке шириться мережею. Про це вони написали у своїх соцмережах. Фахівці закликають не вестися на провокації та перевіряти новини виключно на сайтах Міненерго, Обленерго, Укренерго або ДТЕК. Вдруге за тиждень. У Дніпрі 3 липня зафіксували новий температурний рекорд. Про це повідомляють у регіональному центрі з гідрометеорології. Позначка сягнула 38,42 градуса. Цього дня у 1890 році на термометрі було 37,8. Ветеранські проєкти Дніпропетровщини поширюватимуть по Україні. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Йдеться, зокрема, про проєкт для військовослужбовців. У ньому хлопці та дівчата соціалізуватимуться за допомогою спорту. Та про ініціативу Кривого Рогу щодо знижок для оборонців та їхніх рідних від місцевих підприємців. А зараз це вже більше 600 підприємств і організацій, які долучилися до картки «Я ветеран». Так, коли людина приходить, є ветераном або членом сім'ї ветерана, приходить в ЦНАП, отримує таку картку, і майже 600 і більше підприємств надають знижку включно до 45-50%. У Дніпрі наносять розмітку та встановлюють нові знаки на проїжджій частині. Інформують у міському департаменті благоустрою та інфраструктури. Кажуть, на 20 вулицях вже встановили колесовідбійні бруси. Вони унеможливлять лобове зіткнення автівок. А біля Кайдацького мосту ще тривають роботи. Їх планують закінчити 5 липня. Встановлюють металобар'єрний
груз на цій ділянці для унеможливлення виліту автомобілів при аварії з відкосів мосту. Ця ділянка є концентрацією ДТП. Фарбою наносимо дорожню розмітку. Також по місту виконуються роботи із нанесення пластиком дорожньої розмітки. Із початку року із запланованих об'ємів вже виконали близько 50% від запланованого об'єму по місту. І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше та бережіть себе.